Генконсульство Росії у Харкові визнало Путіна диктатором. На офіційних сторінках відомства в соцмережах з'явилося привітання захисників і захисниць України. Там йдеться також про те, що Росія окупувала Донбас і Крим. Дипломати не підтримують політику Кремля, а зміниться ситуація тільки після смерті Путіна. Друге повідомлення на сторінках містило список співробітників установи, а також ймовірних шпигунів російської ФСБ, які працюють під прикриттям, і зрадників, які були вигнані з українських спецслужб та перейшли на бік Росії. Повідомлення провисіли на сайтах протягом кількох годин, пізніше їх видалили. У дипустанові заявили про кібератаку. Факти намагалися зв'язатися з генконсульством у Харкові, але телефони не відповідають. Тим часом посольство Росії в Україні направило у наше МЗС вербальну ноту, де просять українські компетентні органи розслідувати цей інцидент.